Важлива інформація про готівку в банкоматах, роботу терміналів у закладах торгівлі та блокпости розповів у відеозверненні радник голови Черкаської облдержадміністрації Олександр Скічко. Зараз багато розмов про те, що немає готівки в банкоматах. Ми вже працюємо з банками для того, щоб здійснювалось розвезення, але є певні затримки з цим. Тому ми вирішили більше уваги приділити безготівковому розрахунку на сьогоднішній день. Банківська система працює стабільно. Платежі без проходять теж стабільно і немає жодних підстав підприємцям відмовляти вам у розрахунку карткою. Тому звертаюся до всіх підприємців, будь ласка, зверніть на це увагу. Давайте довіряти нашій банківській системі. Ми розуміємо, що ситуація складна. Але що стосується економіки і банківської системи, то ще раз запевняю: на сьогоднішній день маємо стабільність. Відповідно, якщо вам раптом хтось відмовляє в безготівковому розрахунку, в коментарях до цього відео є телефон Державної податкової служби. Звертайтесь туди, повідомляйте, будемо розбиратися, хто і чому. Друге зараз дуже багато міфів йде про паролі на блокпостах, і всі кажуть, що всім потрібні якісь паролі. Нікому з цивільного населення, які пересувається з пункту А в пункт Б по Черкаській області, без зброї паролі не потрібні. Це виключно внутрішня інформація для користування територіальної оборони для людей, які перебувають, які їдуть зі зброєю. Ну і третє з приємного: ми продовжуємо не лише укріплювати свою область, свої блокпости, не лише готувати Черкащину, а і допомагаємо сусідам. За останні дні ми передали. Більше 60 бетонних блоків на Київщину, дві фури гуманітарної допомоги з продуктами і більше 250 металевих таких противотанкових їжів. Сподіваємося, це стане вам в допомогу, тому що Київ потрібно тримати. Тримаємося, віримо в краще, віримо в спільну перемогу. Слава Україні!